Внаслідок російської ракетної атаки в Україні завдано шкоди близько 30 об'єктам МВС. Внаслідок масованої російської ракетної атаки по Україні у вівторок, 15 листопада, було завдано шкоди близько 30 об'єктам. На кожному з них працюють фахівці, вивчаючи наслідки та ушкодження. Про це заявив міністр внутрішніх справ Денис Монастирський в ефірі телемарафону Єдині новини. За словами чиновника, на місцях попадань ворожих ракет поліція проводить огляди, збираються залишки ракет, якими обстріляли ці об'єкти. Дійсно, можна сказати, що в більшості випадків наше ППО спрацювало, наголосив міністр. Поки не зібрано всіх даних про наслідки ударів противника по об'єктах, завдані ушкодження ще оцінюються фахівці працюють на кожному з них, де були влучення ракет. Онастирський розповів, що співробітники зафіксували шістьох травмованих та одного загиблого, три з них у Києві, інші троє в іншому населеному пункті. Вранці буде ще точніша інформація, додав глава МВС. Нагадаємо, раніше голова Львівської ОВА розповів про наслідки ворожого ракетного обстрілу та заявив про прильоти по трьох об'єктах критичної інфраструктури.